Яків Цветінський. Народився 13 серпня 1991 року в селищі Іларіоново Дніпропетровської області. Джазовий трубач, композитор, викладач. Закінчив музичний коледж і академію музики імені Глінки в Дніпрі. Там же працював концертмейстером, а потім викладачем теорії джазу. Був учасником популярного в Україні гурту «Гражданін Топінамбур». Багато займається самоосвітою. Отримав стипендію Фулбрайта на навчання в університеті Західного Мічигану. Має дворічний ступінь магістра джазового виконавства. Лауреат кількох престижних світових премій, учасник численних джазових фестивалів. У 2019-му випустив сольний альбом «Мінімаліст». Керує камерним ансамблем «Double Quartet». Дружина Маріанна – оперна співачка. Наприкінці 2019-го подружжя переїхало до Львова. Вітаю на 9-му каналі «Проект пані та панове». Мене звати Ольга Володимирова. Сьогодні у мене в гостях пан Яків Цветінський. Привіт. Привіт. Пан Яків. Класно звучить. Дуже незвично, але якось автентично, мені здається. Прямо дуже незвично. Ніколи не називають пан Яків? Ні, мабуть, ні. А як тебе називають? Ну, по-свійськи. Мене просто по-дружньому. Формально намагаюся навіть не спілкуватися. А як називають? Просто, просто Яків. Яків? Ще як? Яша? Яша. Цвет? Цвет – це мого брата двоюрідного називають якраз. Угу. Це в нього така… Він теж Цветінський? Він теж Цветінський. Він в Хмельницькому, в нього там рок-гурти, в нього якраз це його клікуха, Цвет. Ще, мабуть, зі школи. Угу. А тебе так назвали в школі? Ні, мабуть, ні. Ні. Ти, мабуть, був так, завжди був такий поважна особа. Ні, я просто так… Цвет – це надто фамільярно. Ні, це якраз мій двоюрідний брат, він був такий популярний, дуже такий пацан, і його і всі називали Цвет. Ну, а я якось більш спокійно зі своєї… Він такої, перший застовбив просто собі цей нік. Це так? Точно. Яша Цветінський, сьогодні будеш паном, ну, такі у нас умови, такі правила. Він музикант, композитор, викладач, так? Так. Останнім часом якийсь такий мандрівник, хоча його основний стиль, основний жанр – це джаз, а джазмени, мені здається, вони всі трошки схильні до переміни місць. Ні? Так, так. Я думаю, якраз на цьому сама культура, мабуть, і тримається. Це якийсь такий обмін досвідом між музикантами і не дуже така відсутність прив'язки до певної місцевості. Такі ваганти. Так, так. Ти з Дніпра родом? Ну, можна сказати, з області. Звідки? Це селище таке Іларіонове, Синельниківський район, передмістя Дніпра. Ну, там я виріс, а ну, вже пізніше приїхав до Дніпра. Ну, я не можу сказати тоді, що ти селюк, бо Іларіонове – це таке велике селище, солідне. Серед… Не якісь там Нижні Мимри, а Іларіонове. Не був там, але… Хороше, насправді, приємне таке місце, щоб жити. Ну і, мабуть, в принципі, можна працювати в Дніпрі і жити там. Тобто, ну, якби транспорт працює. Угу. До речі, перед ефіром ми з Яковом говорили про те, як потрапити на ефіри до регіонального телебачення. Треба поїхати з Дніпра, бажано кудись далеко, бажано кудись за кордон, стати малодосяжним, да? Якось так… отримати якийсь зірковий німб трошки, да, або таке світло. І тоді щойно ти з'являєшся в Дніпрі на тиждень, чи наскільки ти приїхав? Ну так, я приїхав якраз на 7 днів. Тебе всі хочуть одразу? Багато людей, яких я хочу побачити. Тож… Ми захотіли тебе побачити і дякую, що ти скористався цією нагодою, відповів нам згодою. Сказав мені так. Він сказав мені так. Із задоволенням просто. Яш, давай почнемо спочатку. Сьогодні ти музикант. Ким ти був 30 років тому? 30 років тому? Тобі вже 30, до речі? А, ні, ще немає. А, ти ніким не був, ясно. Ти був в проєкті. Ну, якраз приблизно в тому періоді часу. Так. Ні, ну, я не знаю, мені здається, що з музикою я завжди був дуже близький. Завдяки батькам, завдяки всій тій музиці. Ну, батько мій такий, він продвинутий меломан. І різна дуже музика звучала у нас вдома. І я до музики якось завжди особливо відносився. Тобто ти наслуханий з дитинства, так? Так, так, так. Угу. Тобто… А що тато слухав? Рок?
Ой, там було все. Там була рок-музика і радянський рок, ясне діло, популярна музика, Бітлз. Дуже Bonnie багато M. джазу. Бонієм теж, я пам'ятаю, на платівках, я не пам'ятаю, щоб у нас була ця група, був, пам'ятаю, диск. Я слухав достатньо багато. Але багато джазової музики, класичної музики навіть. Батьки трошки. Не музиканти? Ні, ні. Але, ну, я не знаю, вони мають, мені здається, оцю творчу жилку у всьому, але професійно музикою ніхто з них не займався. Mm-hmm. Вони колись давно працювали в театрі пантоміми «Гелікон». Ого. Були акторами там. Mm-hmm. Але це було дуже, дуже давно. Ну, це творчі якраз... люди у тебе? Дуже творчі. Але, ну, займаються вони достатньо такими простими речами, професіями такими практичними. Наприклад? Ну, батько займається будівництвом, угу. займався гончарством. І, в принципі, можна сказати, зараз періодично займається цим. Мати теж займалася керамікою, був період. Зараз вона працює як дизайнер. І, ну, мабуть, якісь... Ну, слухай, ну, творчі професії. Але, так, бо, так. ну, будівельник – це ж творець. Так. Так, я думаю, що він якраз так до цього і відноситься. Ну, прекрасно. І вони дуже творчо поставилися до створення тебе, мені здається, да? Ну, вони ми просто завжди, я не знаю, і мені дуже пощастило, що вони підтримували якраз оцю творчість. І в мене не було, мабуть, жодного моменту, коли вони не підтримували якісь з моїх прагнень. Саме в цьому напрямі. Я тебе знаю доволі давно, ще, мабуть, коли ти там тільки-тільки був студентом, ще так, і мені, коли тебе бачила, ну, таке зізнання зараз буде, мені завжди здавалося, от я думала, от цього хлопця в дитинстві дуже любили. От мені чомусь здається, що ти так. така любима дитина. Я дуже Це правда? Я згоден. Так, я, і, ну, в мене з батьками просто дуже пощастило. І зараз, ну, відношення з батьками в мене такі, може, не... Не знаю, ну, такі дружні. Тобто я приїжджаю до них в гості не як до батьків, а насправді як до своїх друзів. Ми uh-huh. спілкуємося і про життя, і про мистецтво, і я їм показую, що я роблю, і вони показують. Тобто, не знаю, дуже класно. Тобто в мене немає такої дистанції, як між поколіннями. Іноді я бачу, діти приїжджають до батьків так більш формально, це все-таки... Відбувають номер. Але, ну, в моєму випадку це не так, це... Завжди, не знаю, це такі приємні зустрічі. Прізвище Цвітінський, воно з польським корінням? Насправді білоруське. Це, як я знаю, що якогось мого прапрадіда хрестили в такому селі Цвєтіно, здається, під Вітебськом. Десь. Ну, мені здається, населений пункт це вже не існує, він якось зріс з сусіднім селищем. Але так походить прізвище, але всі думають про польське коріння. Хоча і були поляки в моєму роді, але мало дуже відомо. Там мій це прадід, він був репресований, здається, його було розстріляно в 37-му. Нещодавно дізнався, таку трагедія така була, виявляється, в нашій сім'ї. Тобто, тому я про нього і не чув, тому що він, можна сказати, просто зник. Угу. Якраз. Ім'я твоє, звідки? Хто дав? Сімейне якесь? Ні, ну, я не знаю, батьки вирішили, я не знаю, мабуть, немає якоїсь раціональної на це причини. Ну, ти, я думаю, був в будь-якому колективі, ти був один з таким іменем. Так, я знаю, мабуть, двох, якось, ну, особисто. І, до речі, один з них – це джазовий музикант, такий барабанщик з Одеси. Є такий Яків Торунцов, дуже хороший мій друг. І така теж дуже творча, приємна людина. Коли ти зрозумів, що ти хочеш бути музикантом, ти взагалі хотів цього? Чи це був примус? Ти грав на фортепіано, як всі діти вашого покоління? Мабуть, років з 6-7 я грав на фортепіано. Як і у всіх дітей, у мене був період, коли я хотів це кинути. Ну, я думаю, що це просто таке, в певний вік з'являється якийсь цей, не знаю, псевдобунтарський дух, і хочеться все це кинути, робити щось інше. Ну, і складно з рутиною працювати, бо все такі постійні систематичні заняття, взагалі в музиці,
багато рутини, правда? Так, так. Це було певний час, це було для мене проблемою. Але я можу сказати, що був певний момент, коли я зрозумів, що це те, чим я хочу займатися, коли я зустрів такого Германа Олексійовича Юшина. Він викладає і зараз, начебто, викладає в Академії музики. Вже літня людина, але просто легендарний тромбоніст, не трубач. І він живе якраз, він давно приїхав в Віларіонове, якраз в це селище. Там організував цей такий, можна сказати, гурток, оркестр. І ми грали музику, він писав для нас музику прямо під наш склад. І я вже грав тоді на фортепіано, мабуть, років 5. Але коли я взяв в руки трубу, я зрозумів, що це моє. І в мене були такі моменти, коли я розумів, що це щось насправді особливе, якесь, не знаю, така цікавість і бажання щось цьому робити з'явилося, мабуть, років в 11. І з трубою в мене таких проблем, як з фортепіано, не було. Може, я був лінивий, не хотів займатися, але грати на інструменті мені хотілося завжди. Труба, ну, я розумію, що це таке безглузде порівняння, так? Але ти можеш порівнювати, бо ти грав і на фортепіано, і досі, мабуть, вмієш? Так, так, я періодично граю. Іноді навіть граю концерти на фортепіано. Це таке дуже рідко. Тобто ти міг порівняти, ти можеш порівняти. Що легше опанувати, трубу чи фортепіано? Я думаю, що обидва інструменти дуже складні по-своєму. Фортепіано технічно складний інструмент, тому що піаністи, вони фортепіано – це як оркестр, і в нас є 10 пальців, і ми можемо грати. Ну, в принципі, у інструменту цього немає обмежень. Труба – одноголосний інструмент, який вимагає дуже багато фізичних вправ. Це, мені здається, що трубу можна порівняти з якимось, не знаю, спортом. Причому не спортом не на координацію, а на таку просто фізичну силу. Тобто багато вправ на трубі, вони просто вимагають фізичних зусиль для того, щоб коли вже ми виходимо на сцену, це було легко. Ну, слухай, ну для цього треба мати легені, хороші. Я думаю, що це такий стереотип. Є люди різних. Тобто можна курити і грати на трубі? Я думаю, що в принципі не треба курити. Курити, я думаю, що принаймні я чув від музикантів, які курили і кинули, які грають на духових інструментах, що легше після цього. Тобто, почули різницю. Так. Ну, не знаю, мені здається, просто звільняється дихання. Як ти взагалі познайомився з трубою? Да? Тобі сказав, Яша, знайомся, це труба, труба, знайомся, це Яша. Цілуйтеся, да? Чи як? Якраз мені здається, з трубою познайомився з тих самих платівок, що я слухав в дитинстві. Я пам'ятаю ці обкладинки з тими фотографіями, там Дізі Гілеспі, на трубі, там в нього ще труба такої 14-ї форми, яка мене завжди цікавила. Тобто ти спочатку побачив картинку, потім почув, так. І якось воно, в мене було таке натуральне бажання грати на цьому інструменті. Я не пам'ятаю такого моменту саме знайомства з цим, щось це було для мене нове. Знову ж таки, багато всілякої було музики. Але кохання з першого погляду, фактично. Можна сказати так. Але коли я спробував на ній грати, я пам'ятаю, що з самого початку, коли я навчався, у нас не було просто труб, я почав грати на тромбоні. І тромбон мені дуже подобався, але я все ж таки, я хочу грати на трубі, мені хочеться трубу. Ще був такий момент, який, ну, насправді, мені якось запам'ятався. У мене був диск Майлса Девіса, якраз там обкладинка, де він сидить в позі лотоса, і в нього на колінах лежить цей інструмент просто з... Ну, я не знаю, він просто... Це така краса. В нього якась ще незвична була труба, зроблена під нього червоного кольору, з його ім'ям вишитим, можна сказати, золотом. Воно таке красиве. Я думаю, я хочу на цьому грати. Це було естетично прекрасно. Так. Ну і звичайно. Хоча багатьом саме з цих причин подобається саксофон, бо він має такі... кажуть, сексуальні форми навіть, да, і що це виглядає. І, до речі, через це багато батьків, я знаю, підштовхують дітей саме до гри на саксофоні, бо це картинка, перш за все. Ну, це ефектний інструмент. У мене не було таких почуттів до саксофонів, я не знаю чого. Мені саксофон дуже подобається як інструмент. Ти на ньому не граєш? Ні. Ні. Навіть, я не знаю, я можу пробував один раз в житті, але якось... Слухай, те, що ти маєш розвинений амбушюр, да?
Так. Що це таке, ми знаємо. Да? Це, власне, той апарат, яким ти дуєш, да, в трубу, так, з яким ти з нею цілуєшся. Це не значить, що ти можеш взяти будь-який духовий інструмент і там пару годин ти з ним вже там на ти, ні? Так не буває? Це може допомогти з іншими, саме яких називають амбушюрними інструментами. Це труби, тромбони, валторні туби. Оце це, оця вся мідь. Це дає певну фору, мені здається. Це дає якісь вміння, які допомагають швидше засвоїти інструмент. Я насправді зараз граю в колективі, в якому ще граю на тромбоні. Тобто, і доводиться міняти інструмент дуже часто. Ясне діло, це значно складніше для мене, ніж грати на трубі, але вдається, ми навіть записали альбом, в якому мені довелося грати декілька пісень саме на тромбоні, тому що ми з іншим трубачем міняємося партіями. Угу. Клас труби має значення? Вони взагалі мають якийсь клас? Чи це просто труба і труба? Ну, труба – це окремий інструмент. В нього є, можна сказати, таке своє маленьке сімейство. Вони відрізняються, трохи відрізняються формою і розміром, але, в принципі, виглядають вони дуже, дуже схоже. Це дорогий інструмент? Мабуть, так. Будь-який інструмент хороший, він дорогий. Дешевший, ніж саксофони, точно. Угу. Ну, тобто, всередині взагалі, ну, от є труба, да? От, наприклад, там батьки хочуть купити дитині трубу. Вони можуть іти в будь-який там музичний магазин і брати там першу ліпшу трубу. Чи там є якісь там... Знаєш, як у Скрипалів у них є така класність труб, там Аматі, Страдіварі. Ясне діло, що є різні бренди, різні марки. Тобто є, вони відрізняються, метал може відрізнятися, на деяких з них легше грати. Але головне, що є амбушюр. Амбушюр, так, амбушюр вирішує. Але так, але якщо ви прийдете в магазин музичних інструментів і скажете, мені треба трубу, і вам, тобто буде якийсь вибір, але це буде єдиний інструмент, мабуть, який вам запропонують. Тобто тебе варіації. Одна труба чи кілька? В мене труба одна. В мене з трубою доводиться грати на такому інструменті, як флюгельгорн. Це, в принципі, такий родич більше. Ну і граю на тромбоні. Тобто в мене три моїх інструменти, на яких я граю постійно. Угу. Пам'ятаєш своє перше публічний виступ з трубою саме? Самий перший публічний, мабуть, я не пам'ятаю. Це якісь екзамени в школі? Це якісь екзамени в музичній школі. Тобто я дуже просто якось до цього відносився. Я пам'ятаю свій перший публічний виступ своїй саме в загальноосвітній школі, де я грав на трубі. І де багато з вчителів, яких я розочаровував в своїй академічній успішності, таки я в їх очах відновився. Вони сказали, добре, це твоє. Ми тебе не будемо помирати. А, так от чому ти не робиш домашку з фізики, да? Щось були, таке приблизно. Ну, там були такі проблеми, так. Вибачили ну, вони тебе, да? Ні, ну, так. Ні, в мене в школі були дуже хороші відносини. Я вчився, я дуже добре вчився. Я їздив навіть на математичні олімпіади від Синельниківського району. Ну, що це прекрасно. Тобто, алгебра, фізика і географія були якісь мої сильні сторони, але я не бачив себе в цьому руслі ніяк, а міг би стати вченим? Мені здається, в музиці теж можна бути вченим, от що я скажу. От про це зараз будемо говорити. Добре, закінчив школу середню і далі все просто? Доріжка ясна? Чи були суперечки, чи були внутрішні якісь сумніви? Сумнівів взагалі не було. Це було тобі казали, що музика – це не хліб Яша, казали? Так, мені казали це вчителі з музичної школи. Тобто вони чергу тебе попереджали? Так, але батьки мені нічого з цього приводу не казали. Я знав, що можна заробляти музикою. Музика – це складне таке ремесло, мені здається. Тобто, це не легкий хліб, але хліб. Я би сказав, що музика – це сіль. Тобто, просто без неї можна, але з нею смачніше, і якби її прибрати ніяк. Але я не знаю, я не жалкую жодного зі своїх рішень. Тобто далі було музичне училище? Музичне училище, потім консерваторія, потім це вже називалося магістратура. Після цього я поїхав в магістратуру і вчився 2 роки в Мічигані. Після цього я повернувся сюди і викладав 2 роки і вчився. Це була асистентура стажування. Ну і мені, чесно кажучи, хочеться вчитися ще, тому що це такий
шлях. Мені здається, тут не можна зупинятися. В музиці можна бути вченим. Так, саме так. Тому це твій шлях. Де ти зараз? Зараз я базуюся в місті Базелі, Швейцарії. Класно звучить. Базуюся в Базелі. Базуюся. Клас. Це чудове місце. Місто з такою старою архітектурою на кордоні з Німеччиною та Францією, куди періодично доводиться їздити на велосипеді за продуктами. Яка там мова? Це якраз німецька частина Швейцарії. І, ну, я спілкуюся англійською. Німецькою я дуже несумлінно вчу. Дуже погані в мене в цьому результати доки що. Ну, просто там за рахунок цієї інтернаціональності, саме академічного середовища, доводиться спілкуватися в основному англійською. Тобто це така основна мова. Але хочеться вивчити німецьку, тому що хочеться якось все-таки мати більше поваги до культури саме швейцарської. Ну, потроху, я думаю, що воно війде. Поки що англійською тебе розуміють в основному. Так, звичайно. Ну, там та й викладачі в основному не швейцарці, а саме американці. В основному, мабуть, на 99%. Ну, до речі, швейцарську німецьку вважають найжорсткішою з варіантів німецькою. Вона така саме така, про яку кажуть, що німецька, вона така, ох, знаєш. Так, так. Бо насправді австрійська німецька і німецька, вони м'якіші. Так що ти якраз потрапив туди, куди треба. Ти одразу знаєте, це як вчитися не на автоматі водити машину. Це одразу на цьому. А як ти туди потрапив? Чому ти в Базелі опинився? Взагалі, ну, я шукав, як продовжити свою освіту. Мені дуже хочеться більше досвіду, мені хочеться розвиватися, мені хочеться спілкуватися з якимось ширшим оточенням. І є різні програми, як їх називають, не знаю, постакадемічні, тобто це вже неформальна освіта, я не отримую за це диплом. І є програма, яка називається Focus Year Basel. І якраз по цій програмі вони збирають ансамбль з усього світу. Тобто в нашому ансамблі 8 людей і представлено 8 країн. І цей ансамбль отримує стипендію. І просто це інтенсив. У нас репетиції майже кожного дня по 7-9 годин. І ми граємо концерти кожні, мабуть, 2 тижні. І до нас приїжджають музиканти, які з нами, можна сказати, займаються. В основному це підготовка до концерту, ми репетируємо, даємо концерт, отримуємо фідбек. Тобто ми не формальні, ми не студенти, але тим не менше. Слухай, яка класна практика, я перше про таке чую. Тобто це вас зібрали, це так. Такий сесійний, ну фактично, так. Тимчасовий колектив. Так, так, так. Слухай, наскільки це? На один рік, і вони кожного року. Роблять. А якщо ви через рік не захочете розставатися, це боляче. А це боляче, насправді. Ви ж класні, хто там грає, з яких країн, які музиканти? У нас є склад ансамблю дуже цікавий. Тобто, окрім мене, там ще один трубач з Аргентини. До речі, з прізвищем Грищук. Ну, в Аргентині велика діаспора, до речі, українська. Так, так. Це його якийсь прадід чи дід якраз з України приїхав. І так, Себастьян Грищук грає на тромбоні і помповому тромбоні. У нас є вокалістка. Вона сама з Москви, живе в Німеччині останні 5 чи 6 років. І навчалася в Штутгарті, я думаю, вона. І просто шикарно співає. Альтсаксофоніст з Великобританії, тенорсаксофоніст з Іспанії, піаніст Лоренцо Вітоло з Наполі, з Італії, контрабасист з Нью-Йорку, Ітан Кон, і барабанщик з Угорщини, який грає ще до цього. Грає на фортепіано, він взагалі, можна сказати, більше як піаніст, який грає на барабанах, але на обох інструментах він грає настільки прекрасно, що вони взяли його на барабани, щоб мати можливість поєднувати. Тобто іноді він не грає на барабанах, грає ще на клавішному інструменті. У нас дуже таке цікаве інструментування. Ну і взагалі це досвід такий дуже унікальний. Тобто, ви одне одного не знали до. Звичайно, так. Ми зустрілися тільки там. Тобто, вони тобто це був відбір, конкурс, так? Так, так, так. Це прослуховування, на яке можна, в принципі, будь-який музикант зі світу, це незалежно від віку і освіти, може подати свою заявку, надсилається своє портфоліо, пишеться там мотиваційний лист, пишеться резюме. Сиджу зараз і пишаюся нашого Яшу, відібрали на таку класну програму, одного з багатьох.
це чудова програма. А після цього вони роблять вже живе прослуховування у фіналістів, можна сказати. Єдине, що в мене живого прослуховування так і не відбулося, мені довелося робити його по Zoom, тому що якраз початок карантину і перекриті кордони. Ну, і... Але ну, така ситуація була не тільки в мене. Тобто, але не дивлячись на це, вони відібрали просто, ну я не знаю, це музиканти такого рівня. І коли я приїхав, я, чесно скажу, дуже злякався. Тому що планка, вона піднялася дуже високо, і треба було... Якби на твоєму місці сидів хтось із них, я думаю, вони б те ж саме сказали. Я думаю, що кожен себе недооцінює трошечки. Да? Я заспокоївся тоді, коли трубач з попереднього ансамблю, з минулорічного ансамблю, розказав, що протягом року йому снилися кошмари, як його виганяють з цього колективу. Але трубач просто неймовірного рівня. Тебе не сняться кошмар? Тобі не сняться кошмар? Періодично сняться. Що тебе виганяють? Ні, мені насправді сняться сни, коли я відвідую своїх педагогів, з якими я вчився, і вони розочаровані. Тобто, і це мені дуже важко, тому що мені здається, що я... Вони бачили тебе в іншому амплуа? Чи їм не подобається твоя майстерність? Як я продовжую, да, що може я не дотягуюся до того вектору, який вони мені задали. Ну це страшні сни, я розумію. Такий страх, він підсвідомо в мене присутній, але з іншого боку це стимулює. Слухай, ти щойно, виходить так, напередодні цього, да, поїхав до Львова. Чому? Моя дружина зараз працює солісткою Національного театру опери та балету у Львові. До речі, буквально в суботу в неї нарешті був дебют в опері, тому що через карантинні обмеження вони давали концертні програми, тобто не спектаклі, а просто окремими номерами, але це ж не те саме. І, власне кажучи, я поїхав з нею. Я довго в Львові не затримався, я приїхав до Базелю, але тим не менше. Ти вже знав, що ви приїдете у Львів і ти поїдеш далі? Чи це там уже вирішилося? Ну, можна сказати, я дізнався напередодні, тому що я чекав результатів прослуховування. І це результати були буквально в серпні. Тобто в серпні я отримав результат, і це якраз тоді, коли ми приїхали. Але ну, я не знаю, я щасливий бачити, як моя дружина, яка кращий музикант за мене. І просто, ну... Вона музикант чи вона вокалістка? Ну, я ці терміни не... Ну, я розумію. Вона саме так. Вона сопрано, оперна, академічна вокалістка. Так. І я так знаю, що вона працювала також в Академії музики, викладала. Так, вона працювала так, тут і працювала в нашому оперному театрі в Дніпрі. Тобто театр там дуже високого рівня, з хорошою історією, і у них там теж відбувається така, як я знаю, реформація. У них оновлюється склад, у них дуже хороші нові солісти, яких вони наймають. І я був на спектаклі, я був просто в захваті. Я вважаю, що це такий в неї все-таки вона... На одну щаблинку вона рухається в цьому напрямі, теж розвивається і не зупиняється. Тобто, ну тебе нема ревнощів до успіху дружини? Взагалі ні. Це, чесно кажучи, це для мене стимул самому працювати. Ми один одного дуже сильно в цьому підтримуємо. Угу. Тобто, нам доводилося вже жити окремо, коли я поїхав вчитися в магістратуру. І вона не могла отримати певний час візу. І ми провели 7 місяців окремо. Це був такий важкий досвід, але не було, я не сказав би, що були з цим якісь складнощі. Всі думають, що чомусь важко бути дружиною моряка, дружиною музиканта. Ніхто не думає, що може бути те ж саме, або чоловіком музикантки. Ну, моя дружина такий же моряк, як і я. Два моряка. Їй дуже в цьому просто. Просто вона розуміє, що у нас дуже схожі ситуації. Я був готовий переїхати у Львів, тому що я... В певному сенсі фрілансер, і для мене локація, вона не принципова. Ну, ти легкий на підйом, я так розумію, так? Так? Ну, любима дитина. Так. Ми ж собі з'ясували, що все з дитинства, все від того, да? Так? Коли тебе люблять, то і ти себе любиш, і життя любиш, і любиш те, що ти робиш. Ну, добре, що все так складається, хай так буде і надалі. Ти не сумуєш за викладацьку роботу, за студентами? Взагалі, яка для тебе це частина? Бо це взагалі окрема історія. Можна вміти грати самому і не вміти передати це іншим, не вміти навчити. Але це важливо. Так, чесно скажу, я дуже сумував за студентами. І для мене студенти, я знову ж таки, їх не сприймаю як якихось учнів, насправді.
Я не сильно старший за них. Може, я не з попереднього покоління, але я завжди, знову ж таки, я намагався отримувати цю... Ти ще не забув, як ти був студентом, називаємо це так. Я вважаю, що формальність – це вже такий потроху, це щось з минулого. Вони не сприймають формальність, для них авторитет визначається виключно діями, професіоналізмом і людськими якостями. Тобто, скажи, є кого вчити? Є. О, у нас насправді зараз в Дніпрі одне з таких, мені здається, найпотужніших таких джазових ком'юніті молодих взагалі в Україні. Мені здається, що Дніпро про себе заявить дуже гучно, дуже скоро. Тому що і те, що роблять студенти зараз, тут це не йде в порівняння з тим, що робив я, наприклад, в їх віці. Тобто це люди, які зараз пишуть музику, вони дають концерти. Може, вони не... Проблема тільки в тому, що через пандемію багато з тих якраз моментів в їх житті, коли вони поїхали на ці гастролі не відбуваються. Тож вони займаються цією творчістю тут локально. Ну, слухай, накопичують зараз енергію, а потім як вибухне. Мені здається, весь світ вибухне чимось мегатворчим, тому що всі сидять зараз по своїх країнах і накопичують енергію. Так, я згодний. Ти пишеш музику? Звичайно, звичайно. Якраз для цього ансамблю ми пишемо музику. Ми записали буквально 2 тижні тому, ми закінчили запис альбому. Саме перед моїм приїздом. Буквально наступний день після студії я сів на літак і прилетів сюди. І ми записали програму авторської музики. І взагалі композиторська діяльність – це в мене, мабуть, велика частина. Взагалі. Я прочитала кілька твоїх інтерв'ю, і ти скрізь там кажеш, що писати музику, мабуть, важливіше, ніж бути музикантом, бути композитором, важливіше. Так. Ну, знову ж таки, я не розділяю це, тому що мені здається, що виконавство це і композиція, вони йдуть рука в руку. І просто сенс у тому, що виконавство це частина нашої діяльності, але для того, щоб, знову ж таки, я дуже переживаю з приводу іміджу української сцени музичної, взагалі міжнародної. І мені здається, що наша якась автентичність, вона виражатиметься саме через композицію. Тому що в сенсі виконавства ми дуже багато беремо приклад з і наших іноземних колег, в яких, наприклад, джазова музика, вона розвивалася значно вільніше в Європі. І, ясне діло, це як народна музика для Сполучених Штатів. Тобто у нас в цьому сенсі трохи інший контекст. І мені здається, саме написання музики своєї – це наша дорога якраз на міжнародну сцену. Скажи, а що сприяло, на твою думку, тому що у нас саме зараз, взагалі, мені здається, їх завжди багато, просто ми не завжди про це знаємо. Да? Знає той, хто цікавиться саме цим напрямком, саме там джазом, наприклад, так багато молодих людей, які готові видавати якісь результати. Я розумію, що відродили, наприклад, у Дніпрі фестиваль «Джаз на Дніпрі». Це одна історія. Хтось критикує, хтось каже клас, хтось вважає, що не те привозять, хтось вважає, що мало дають молоді. Але це є. Так. Це чудовий фестиваль, насправді. І це добре. І ти там грав. Я грав там в складі квінтету чи секстету Сільвестра Островського. Був радий дуже запрошенню туди. Взагалі, я дуже радий, що в нас відновили цей фестиваль. Насправді, це просто шикарний міжнародний фестиваль. Вони привозять музикантів просто супервисокого рівня. І я розумію, що для цих музикантів теж важливо приїхати сюди, в Дніпро, і побачити Україну не через Київ, тому що всі знають столицю, ніхто не знає, що відбувається поза її межами. І взагалі, мені здається, це один з таких аспектів, який підтягує таку увагу до Дніпра, як до культурного міста. Це не зайве, хай буде. Я в жодному разі не хочу критикувати цей фестиваль, тому що критикувати завжди можна. Завжди є над чим працювати, але важливість, тут не можна призменшувати важливість цього фестивалю взагалі не тільки для Дніпра, а й для України. Так, добре. Ще чому? Дніпро рідко кажуть, як про якесь мегакультурне або джазове місто. Але мені здається, що це вже такий, нав'язливий стереотип. Бо, я завжди кажу, треба знати місця. Так. Насправді цей прогрес – це результат роботи
невеличкого такого колективу людей, які зробили все для того, щоб це відбувалося. Тобто в Дніпрі є такий музикант Юрій Бузілов, який взагалі освітньою цією діяльністю займався ще з самого початку. І я прийшов цю музику саме завдяки йому. Він переклав, я не знаю, десятки посібників з джазової теорії, навчальних посібників, якихось книжок з теорії. Він переклав десятки відео майстер-класів і продовжує це робити. Mm-hmm. Він такий ідейна людина, і взагалі, мені здається, саме він от заразив оцю нашу маленьку спільноту цією ідеєю. І на зараз ми тільки просто віддаємо цю інформацію молодим. І цей джазовий рух, він з'являється тут, тому що сюди приїжджають молоді музиканти. Половина студентів нашого відділу, вони, навіть не половина, мабуть, більша частина, вони не з Дніпра. Це Маріуполь, це взагалі з Донецької області у нас є студенти, це Херсон, там, я не знаю, навіть столичні якісь музиканти. Слухай, я запитала, чи є кого вчити, треба було запитати, чи є кому вчити, виявляється, питання саме в тому, що так. Є люди, які готові вчити, а учні підтягнуться, так. Як то кажуть. А ти сказав на початку, що ви поміняли систему освіти. Що ви там такого радикального наробили? Ну, в сенсу тому, що у 2011 році з'явився джазовий відділ. Був такий Володимир Щепетнов, який, власне кажучи, був ініціатором цього проєкту. Він сам з Донецької області, я не знаю, звідки він саме. Він зараз вже не працює, він приїхав звідси. Сенс у тому, що був початок. Це було багато архаїки, було багато старих якихось посібників. Радянська література з джазової теорії, репертуару, ну вони дуже застарілі. Тому що треба зрозуміти, вони були створені в умовах інформаційної ізоляції. Тобто багато з цієї інформації, вона вже взагалі не актуальна. І коли я поїхав, я отримав грант на навчання якраз в Мічигані. Це скільки тобі років було, коли ти поїхав? Мені було 26 років, чи 20, ні, 24. Мені 25 виповнилося, якраз я туди приїхав буквально. 25 років, як і в Цвітінській, відзначив в Америці. Це був чудовий досвід. Взагалі, я дізнався багато всього нового. Там я зрозумів, що нам... Скажи мені, от американці, вони справді якось, антропологічно чи якось психологічно створені для джазу? Ну, ясно, що вони створили джаз, да? Ну, всі кажуть, от в баскетбол грають тільки афроамериканці класно, да? І джаз грають тільки вони. Що тут такого? Це психологія, це ментальність, це якесь горло не таке, я не знаю. Я думаю, що це не пов'язане з будь-якою фізіологією. Це просто джазова музика, вона походить з афроамериканського досвіду. Тобто, це якась свобода має бути, так, я не знаю. Це дух боротьби, це... Африканська музика, яка музика Західного узбережжя Африки, яка була завезена в Сполучені Штати, і вони просто, знову ж таки, знаходячись в ізоляції від власної культури, вони почали створювати нову музику, яка в результаті і стала тим ґрунтом, з якого з'являється джаз. І афроамериканці, вони відіграли в цьому не те, що ключову роль, тобто це воно походить саме з їх життя. Uh-huh. І завжди питання якраз расове, там, чи білі не вміють грати джаз, а чорні вміють. Це насправді, мені здається, багато з цього приводу профанації. Будь-яка людина може навчитися джаз. Це незалежно від кольору шкіри, інструменту і так далі. Але походження цієї музики саме з того досвіду. І зараз для них це музика, яка існує навіть в маленьких містечках. Ну, принаймні, як я спостерігав, і мені доводилося грати в маленьких містах Мічигану. Було дуже прикольно, коли приходиш в цей маленький бар в якомусь маленькому містечку, в якому просто напхано сотні людей, і вони всі слухають, як ти граєш. І для них це... Але ніхто мені жодного разу не сказав, що я не вмію грати джаз, тому що я білий, або тому що я українець. Тобто такого питання не стояло. Вони не бачать це проблеми. Тобто угу. Проблема може бути там в політиці країни якоїсь, але в самому музичному ком'юніті всі розуміють, як це працює. Тобто для них це дуже натурально. Це їх народна музика, яка існує
повсякденному житті. Тут вона... Як наша незагаля воду. Так. Власне кажучи, зараз ми над тим працюємо, щоб вона теж могла бути продовженням на саме нашої якоїсь буденності. Тобто, ти приїхав з Америки так. І я зробив проєкт освітньої програми, який було прийнято завдяки зусиллям керівництва музичної академії. Ця програма була прийнята. Вона була експериментальна, мабуть, на 80%. Тобто, з багатьох цих проєктів ми не знали, що вийде. Але ми отримали підтримку. Ми почали залучати до освітнього процесу хороших викладачів. Тобто, викладачі, які у нас працюють, всі музиканти, які випускали власні альбоми, дають концерти, вони професійні виконавці. У багатьох з них є або міжнародний досвід, або міжнародна освіта. Тобто, у нас є, наприклад, Костянтин Івчук, який викладає гітару, він закінчив в Польщі магістратуру. Тобто, він не знає, як цю музику грати. Тобто, ми створили таку творчу атмосферу. Ми максимально позбулися цієї формальності. Тобто, ми налагоджуємо таку довіру зі студентами, і вони дуже це цінують. Тобто, одразу вже відбувається цей фідбек. І це почало приваблювати все більше і більше студентів до нашого міста. І зараз вони, ну, це, мені здається, дуже... Зараз картина просто змінилася. Тобто ті люди, які зараз є доволі досвідчені музиканти, їм треба вже похвилюватися, да? Йдуть конкуренти. Але це, я не знаю, мені здається, це не... Ні, не буде конкуренції. Чим більше музикантів, тим краще. Так, але конкуренція, вона повинна бути. Просто сенс у тому, що коли конкуренції немає, принаймні нас на власному досвіді, коли я починав грати джаз на трубі, у нас в Дніпрі взагалі джазових трубачів, мабуть, і взагалі не було. Тобто, ну, були трубачі, які виконували джазову музику, але імпровізаторів, мабуть, професійних майже не існувало. І я не відчував конкуренції, і це насправді дуже важко, це сумний досвід. І знову ж таки, ми виховуємо цю здорову конкуренцію між студентами. Вони намагаються один одного надихати замість того, щоб бути супротивниками. Тому що це одна така, такий один корабель, скупо і весело треба хрести в одну сторону всім. Тому що всі хочуть одного і того самого результату, щоб ця культура вона вийшла на цей новий рівень, коли вона може бути саме нашою. Слухай, ну ти ж грав і попсу. Бувало. Гурт «Гражданин Топінамбур» мав період Якова Цвітінського. Я знаю, що там духовики, вони міняються, залишається тільки якийсь костяк основний, без якого взагалі не буде «Гражданин Топінамбура». А от оркестр, там музиканти періодично міняються. І був там період твій. Так. Я програв цим гуртом, мабуть, я не знаю, так, з 9. років. Ого. Мабуть, 2011 року я грав з ними достатньо довго. Тобто ти ще був студентом? Так. Я ще училище, мабуть, не закінчив, я почав з ними грати. Це що ти скажеш про цей період? Ти так усміхаєшся щиро? Я не знаю, я просто дуже люблю цих людей. Я не знаю, я не вважаю це поп-колективом, може. Ну, так, і часто у нас до слова попса такий негативний контекст якийсь додають. А це люди настільки ідейні і люблять те, що вони роблять. І, чесно кажучи, аби був еквівалент групи «Гражданин Топінамбур» в джазовій музиці, я б нікуди не переїжджав. Тобто це... Навіть в Базель, та ну. Та навіть в Базель. Я думаю, просто з такими людьми можна піти дуже далеко. Вони роблять це просто з такою великою любов'ю, з такою турботою, і людські якості в колективі такі приємні. І, чесно кажучи, я там не втрачав часу. Ми писали музику. Кожна репетиція – це творчий процес. У нас, мабуть, не було такого, щоб репетиції були якісь формальні. Ми не просто, ну, коли готуємося до концерту, може, треба попрацювати над чимось там, над партіями, над якістю. Але так, ми писали музику. І те, що я зараз пройшов прослуховування в Базель, воно, це відбулося частково завдяки досвіду, який отримав саме в рок-гурті, тому що доводилося писати музику на декілька духових
І я там набив руку дуже сильно, не дивлячись на те, що це не має нічого спільного з джазом. До речі, попередній раз, коли ти був в цій студії, це було саме з гуртом «Гражданин Топінамбур», бо ви на нашій новинній студії знімали кліп. Пам'ятаєш? Пам'ятаю. Там щось Чікуїта. Про... Чікуїта, це точно. Чудово. А яка жарить на трубі? Це було дуже чудово, я пам'ятаю. Ну, і я пам'ятаю. Це так, дуже яскрава така історія. Слухай, я нещодавно дізналася від одного з своїх учнів, що, наприклад, в американських школах є така практика, що навіть в середній, не в молодшій школі, у них є уроки музики, і кожний учень має із переліку інструментів, які там чи в першому класі їм запропонували, має обрати. І вони на них грають. Навіть зараз у Зумі, коли у нього урок музики, він бере свій там тромбон, наприклад, чи кларнет, чи там флейта, да? Немає, я так здивувалася, немає фортепіано в цьому курсі, тому що мало у кого вдома є фортепіано. Це не я така, це не так, не така традиція, як у нас, коли обов'язково да, стоїть інструмент. Тобто є барабанщики, є скрипалі, гітаристи, і от вони це роблять там уже в там 10 років, продовжують це робити. Це не зникає. Це хороша практика. Це не в музичній школі, а це в загальноосвітній. Я вважаю, що це. Просто за рахунок цього Сполучені Штати мають таку кількість хороших музикантів. Тому що це обов'язкова опція, розумієш? Так, от так, ти так. мусиш із переліку вибрати, так? З батьками там чи сам. І от дитина має там один урок на тиждень, наприклад, коли він з викладачем, він йому грає, щось там вчить, так? Музика повинна бути інтегрована в самий стандартний освітній процес. Я знаю багато зі своїх, не знаю, однокласників або друзів з селища, які якраз грали в тому духовому оркестрі. Мабуть, я єдина людина з цього колективу, яка пішла далі саме музикою. Але цей досвід реально, я думаю, що він змінив їх життя. Він реально відкрив перед ними певні перспективи, якесь все-таки мислення, яке допомогло їм зробити правильні рішення в житті. Слухай, у нас зараз вже ламають списи, чи потрібні взагалі оті музичні школи, да, які у нас існують. Майже всі іноземці, з якими мені довелося говорити про це, вони кажуть, ви не уявляєте собі, які ви щасливі. Це доступна річ. Да, але у нас, ясно, це дорого Звичайно. Для держави, так, і доступно для батьків. І проблема в тому, що люди, які мусять утримувати ці заклади, вони кажуть, але ж вони не всі стануть музикантами. Музикантами стануть одиниці. Навіщо ми це робимо? Ну, да? Я думаю, що не треба бачити цей процес лінійно. Тобто це не значить, що кожен випускник музичної школи повинен піти за цією освітою. Що це дає нам, Україні, ну, людині? Взагалі, будь-яка творчість, вона, принаймні з того, що я знаю, взагалі ці активності, вони допомагають розвиватися дитині всебічно. По-перше, музика взагалі це, як їх це називають, problem solving, мені здається. Тобто заняття творчістю допомагає замість того, щоб піти шаблону виконувати свою роботу, шукати в цьому творчість. Тому що я, ну, це моя думка, що музика потрібна просто кожному. Коли тобі сумно, ти граєш на трубі? Звичайно. Коли тобі весело, ти граєш на трубі? Я граю на трубі завжди. От, бачиш? Це ще ж антистрес який. Звичайно, звичайно. І це допомагає, тобто це може бути хорошим, здоровим хобі. Це може бути щось, що просто допоможе дитині краще розвиватися. І ясне діло, що може бути... Соціалізуватися? Звичайно, звичайно. Хлопчики, які грають на гітарі, завжди подобалися дівчатам у творі, правда ж? Я не знаю, хто ще на гітарі не грав на гітарі. Але можу сказати, що якраз американська оця система інтегрованої музичної освіти, вона ж направлена на колективи, на оркестри. Тобто, тому вони не грають, може, фортепіано, я думаю, що повинно бути якоюсь опцією, але їм запропонують, в першу чергу, може, синтезатор у когось є, оркестрові інструменти, тому що після цього вони збираються в оркестр, в колектив, в якому можуть бути сотні цих учнів. Я знаю, просто багато з моїх друзів викладають саме в таких оркестрах, і в них є окрема спеціалізація, як музична освіта. І, тобто, вони вчаться викладати музику, але вони грають на десятках інструментів. Тобто, Яша, вони... у тебе гарна українська. Дуже дякую. Давно? Я розмовляв українською
Ну, взагалі, я почав розмовляти російською, коли вступив до музичного коледжу, тому що в нас вона була така все-таки. Майже всі предмети викладалися російською. Але зараз я не знаю. А в Іларіоновому там було різне? Вся освіта українською розмовляв. А, тобто ти україномовний, тебе зросійщили тут уже, так? Можна сказати так. Ні, ну російською я розмовляв багато, і моя мати, вона сама з Росії. Але моя мама зараз розмовляє українською чудово. Це нещодавно вона перейшла повністю на українську. Твоя дружина ще не перейняла галицького акценту? Вона ще не каже джаз. Вона іноді імітується дуже сильно. Ти ж чуєш, як галичани вимовляють джаз, так? Саме в цьому слові це проявляється дуже яскраво, так? Тобто, ну, слава Богу, мені якраз з цим, ну, перейти на українську було достатньо просто. І відчувалося момент, коли я не можу підібрати слово, бо хоче якийсь знайти замінник, якийсь варіант, не знаю, російського слова. Але я думаю, що це просто звичка. У мене є корона віртуальна, не коронавірус, корона. Я завжди задаю таке незручне запитання, люди його не люблять, але відповідають, бо куди ж від мене не втечеш, ти ж прив'язаний до студії. В чому ти молодець? В чому ти б себе коронував би? Причому, ну, це може бути щось, чого ми не знаємо, наприклад, так? От як ти думаєш? В мене немає... Це насправді дуже складне питання. Мабуть, я впевнено почуваю себе в композиції. Коли я пишу музику, я відчуваю себе некомфортно, але мені здається, що я отримую певну свіжість в своїй творчості. Тобто, в цьому ти король. Тобто так. Саме не йти за шаблоном. Це моя ціль, якою я повинен добиватися кожного разу. Тобто це не кудись, куди я йду, а це просто те, що я повинен робити кожного дня. Саме коли я пишу музику, я кожен раз намагаюся її писати інакше. І ти сьогодні просто розкрився для мене. Я не думала, що ти такий серйозний. От чесно. І оця твоя фраза «музикант теж може бути вченим». Звичайно. Я проживу з нею десь місяць, і ще я буду це обдумувати, ну, тому що це справді дуже-дуже класно. Тому що серйозне ставлення чомусь так сформувалося до класичних музикантів більше. Так? Ну, це вже таке стереотип. Академічна музика. А решта – це такі, ну, шалопаї, да, які просто там щось там балуються на сцені. Звичайно. Ну, і багато анекдотів є, особливо про альтернативний джаз, знаєш, да? Що, чуваки, не виходить, знаєш, так, да? Теж таке. Я чув такі. Це не анекдоти, це з життя. Ясне діло, що багато стереотипів, але для того, щоб в музиці, не знаю, добитися цього успіху, треба бути вченим. Це наука, яку постійно треба вивчати. Не буває такого, що ти отримав спеціальність і все, і тепер ти вмієш. Тобто пошук цей, тобто чим далі йдеш, тим більше розумієш, скільки всього. Є сокровенна мрія з кимось зіграти? В мене є дуже багато музикантів, з якими я хотів би дати концерти або писати музику. В мене є. Це, мабуть, пару десятків імен. Зараз якраз саме цікаво, що з деякими з них вдалося зіграти в складі цього ансамблю. Мрії збуваються? Мрії збуваються, і я планую свою творчість далі продовжувати і намагатися залучати цих музикантів. Дякую дуже. Запам'ятайте це ім'я. Яків Цвітінський – вчений музикант, імпровізатор, дуже серйозна, насправді, людина, яка поїздила по світу, повірте, але завжди повертається у Дніпро. Це дорого коштує. Дякую тобі дуже. Дуже вам дякую. Дякую, до побачення.